на крок. Бо де ще є людям так файно, як тут, тільки у Львові. Бо де ще побачиш таку красоту, тільки у Львові. Ховаймо нас під тягар наших бід, і в Штати нема чого тікати. Та ж пиво у нас холодне, як лід, дівчата солодкі, як мід. Якби ще десь раз я вродитись...